Зараз з'явився вже 4-й і 5-й субваріант омікрону, і кожен із наступних субваріантів омікрону відзначається більшою заразністю порівняно з першим варіантом омікрону. І остання інформація з світу, що цей субваріант омікрону 4-й і 5-й визнані європейською і американською агенціями, а як варіант, які потребують, не просто потребують занепокоєння, як ці загрозливі варіанти. І це свідчить про скорені мутації цього SARS-CoV-2 в короткі терміни, які паралельно відбуваються в декількох країнах. І вже я чула таку думку, що, можливо, з'явиться вже SARS-CoV-3, тобто вже третій варіант небезпечної коронавірусної інфекції.